Українці, українки, наші захисники і захисниці, ми активізуємо роботу, щоб притягнути окупантів до відповідальності. Має бути міжнародний трибунал, і він буде за все, що вони наробили проти України, проти наших людей, за кожен акт тероризму російських військ на території нашої держави. Прокуратура України правоохоронці вже почали цю роботу. Важливим є і початок діяльності в Україні слідчої групи міжнародного кримінального суду, яка разом з нашими правоохоронцями вже збирає всі докази, вже збирає факти воєнних злочинів, загарбників на території нашої держави, щоб ті отримали саме юридичну відповідь, законну і конкретну. Говорив сьогодні з прокурором міжнародного кримінального суду в ГАЗі Карімом Ханом. Він вже в Україні. Вже почав працювати. Тож окупанти відповідатимуть за всі воєнні злочини проти українців минулої ночі. Російські війська продовжили обстріли української території наших мирних міст, наших громадян, Харків та область. Вони бомбили узбережжя Одещини, завдали ракетних ударів по Києву, били по цивільній інфраструктурі Запоріжжя. Станом на цей ранок 103 дитини вбиті. Російські війська завдали зараз Україні у сотні разів більших руйнувань, ніж Донбасу за вісім років війни. І постраждали найбільші території саме Донбасу, прикордонних областей на російському напрямку, Київська область та південь України. Постраждали найбільше саме ті території, про які російські пропагандисти завжди говорили як про місце проживання особливо близьких для Росії людей. Мабуть. Немає такої неядерної зброї, яку б окупанти ще не застосували проти наших мирних людей. Ось така близькість, ось така вона дружба. Ось такий, як говорили в Москві, роз'єднаний народ. Загалом в Україні зруйновано 400 закладів освіти на сьогодні. Найбільше в Донецькій області 119. В Маріуполі окупанти захопили лікарню, обласну лікарню інтенсивного лікування і без того вже пошкодженого російськими бомбами пацієнти та лікарі. Вони у полоні. Всередину нагнали ще мешканців сусідніх будинків, більше 400 людей у заручниках. І окупанти використовують цю лікарню як вогневу позицію, щоб обстрілювати місто. Цей черговий злочин російських військових проти Маріуполя нічим не відрізняється від захоплення Басаєвим лікарні в Будьоновську. Хоча, хоча відрізняється зараз ще підліше. Вчора, ввечері, окупанти взяли у заручники шістьох людей у Бучанській міській раді, отримують зараз полоні українського рятувальника, який був захоплений у погодженому гуманітарному коридорі. Утримують у заручниках мерів кількох наших міст: активістів, журналістів. Російська держава перетворилась на відвертого терориста, і їй не соромно. Але вона буде відповідати за все. Світ вже починає розуміти, що без визнання Росії державою терористом неможливо буде відновити справедливість по відношенню до України. Неможливо буде відновити міжнародний порядок. Сьогодні я підписав важливий указ про загальнонаціональну хвилину мовчання для вшанування пам'яті усіх усіх українців, які загинули у нашій вітчизняній війні. Усіх, кого ми втратили через вторгнення Росії, через терор, розв'язаний окупантами. Щоранку, о 9-й годині, на всій території нашої держави будемо згадувати українців. Які віддали своє життя, всіх, всіх, хто воював, всіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Втрати окупантів продовжують зростати. Кількість знищених солдатів противника вже наближається до 14 тисяч, десятки тисяч російських військових поранені. Вони втратили вже більше сотні гвинтокрилів. Скоро буде сотня втрачених літаків. Більше 400 російських танків знищено, плюс декілька тисяч інших одиниць техніки. Ми забираємо з поля бою покинуту ворожу техніку і використовуємо її для захисту нашої держави і наших людей, українці, українки. Якщо вам відомо, де ворог і де він кинув свої танки чи іншу бронетехніку, панцирі чи гармати, повідомляйте, будь ласка, українським силам. Давайте використовувати усе заради нашої перемоги і заради перемоги. Будьте, будь ласка, мудрими, не публікуйте деталі роботи нашої протиповітряної оборони. Коли ви чуєте, як хлопці працюють. Не оприлюднюйте, будь ласка, мапи, які знаходите у покинутій російській техніці і на розбитих командних пунктах окупантів. Віддавайте, будь ласка, їх нашим військовим. Хай використовують, щоб ворог страждав. Сьогодні, о 3-й годині, за київським часом я буду виступати перед конгресом Сполучених Штатів Америки. Це важлива буде промова, промова від усіх нас від кожного, від кожного нашого захисника, від кожного нашого громадянина для найбільш потужної демократії світу для держави і народу, які можуть зробити дуже багато для зупинки російської агресії для відновлення миру на нашій землі. Вісім років тому, у цей день, російська держава організувала фейковий референдум на території нашого українського Криму, який використала потім, щоб виправдовувати захоплення нашої території. Це було незаконно, це було руйнацією усієї архітектури безпеки в Європі, яку створили після Другої світової війни. Але Росія пішла на це. Якби тоді був хоч натяк на такий спротив, який ми чинимо зараз. Який вичини зараз, якби тоді світ відреагував хоч наполовину так, як повинен реагувати зараз і реагує, впевнений, ми не мали б ані цього вторгнення, ані восьми років війни на Донбасі. Усе це зло народилося із окупації Крим, з нашої слабкості брутальних дій Росії, за які вона мала відчути покарання ще у 2014 році. Зараз ми міцніше, набагато. Ми об'єднані зараз. Ми великий народ і нація. Але, але ми не маємо на жаль машини часу, і ми не можемо повернутись в ту мить, коли все вирішувалось. Ми можемо і повинні боротися сьогодні, зараз. Можемо і повинні захищати нашу державу, наше життя, наше українське життя. Можемо і повинні вести переговори про справедливий, але чесний мир для України, про справжні гарантії безпеки, які будуть працювати. Це амбітне завдання, складне, це великий шлях. Але я впевнений, що нам, українцям, по силам, все це зробити. Нам, українцям, по силах перемогти і повернутися до миру, до миру якого ми всі так прагнемо? Слава нашим героям, слава Україні!